Добрий вечір. В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. Як завжди, нашу програму відкриє наш традиційний калейдоскоп, в якому ми стисло розкажемо про головні події тижня, що минає. Понеділок, 5 січня. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Працівники комунальних служб запевняють, що цілодобово розчищають дороги від снігу за допомогою спецтехніки. Долучається і важка інженерна техніка різних організацій області. Для забезпечення безпеки дорожнього руху в обласному центрі задіяна максимальна кількість екіпажів дорожньо-патрульної служби. Тобто правоохоронці разом із комунальниками намагаються створити безпечний рух для городян. Щоденно в міськраді за участі керівництва Державтоінспекції області проводяться робочі наради з керівниками районних адміністрацій, структурних підрозділів, де відзначаються основні шляхи подолання наслідків негоди. А тим часом для розчищення доріг долучилися активні миколаївці. Як повідомляють миколаївські інтернет-видання, жителі міста вийшли на вулиці з лопатами, організовуються у групи та визволяють від снігу дороги, тротуари та зупинки громадського транспорту. Потім повідомляють про це в мережі Facebook. Вівторок, 6 січня. Подальша доля будинку по вулиці Потьомкінській була основним питанням виробничої наради, яка відбулася в облдержадміністрації. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук взяв під свій контроль ситуацію із зруйнованим будинком по вулиці Потьомкінській, де без даху над головою залишилось 8 родин. За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Валентина Гайдарджі, роботи із демонтажу покрівлі тривають. Зараз проводиться експертиза технічного стану будівлі. 6 січня виповнюється 30 років з дня пуску другого енергоблоку Южноукраїнської атомної електростанції. Три десятиліття тому прилади його блочного щита управління зафіксували синхронізацію з енергосистемою країни та виробіток перших кіловат, що засвідчило народження в Україні нового атомного мільйонника. Близько 60 бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади зустріли у Миколаєві рідні, близькі та небайдужі городяни. Вологий миколаївський морозець та сніг, який вже протягом тижня ускладнює життя городянам, зламали традицію, за якою герої десантників зустрічали сотні земляків. Але і дорослі, і малі прийшли сюди із щирим серцем, подарунками та найкращими побажаннями для воїнів. Середа, 7 січня. Цього дня православні відзначають велике християнське свято – День народження Ісуса Христа, Спасителя світу і Відкупителя людей із полону гріха. Різдво Христове вважається другим після Великодня великим релігійним святом. Різдво Христове належить до великих християнських так званих 12-тих неперехідних свят та має 5 днів перед святкування і 6 днів після святкування. Православна церква відзначає його 7 січня, 25 грудня за старим стилем, а католицька церква – 25 грудня за новим стилем. Четвер, 8 січня. Цього дня в Миколаєві зустріли співробітників Державтоінспекції, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Чоловіки провели на сході місяць і цього ж дня провели 15 інспекторів їм на зміну, повідомила прес-служба Державтоінспекції в Миколаївській області. І так само патріотично миколаївці зустріли бійців Нацгвардії. До міста повернулося 14 чоловік. На залізничному вокзалі їх зустрічали близько сотні миколаївців. П'ятниця, 9 січня. Цього дня негода знов налякала жителів області. Щоправда, снігопад швидко завершився. Втім, комунальні служби цього разу спрацювали оперативніше і на дорогу вийшло 7 одиниць техніки. Наради щодо приведення міста до ладу відбуваються щодня. І в п'ятницю міський голова Юрій Гарнатура в черговий раз перевірив готовність комунальних служб до можливого погіршення погодних умов. Конструктивна критика звучала на адресу відповідальних за вивезення сміття, яке Миколаїв засипаний і сьогодні. Субота, 10 січня. На очищення міста від наслідків негоди, запевняють комунальники, вийшло 17 одиниць техніки, яка працює по всім основним магістралям. Триває і вивезення сміття. Болгари цього дня відзначали Новий рік. Незважаючи на те, що вони православні, Різдво відзначають за григоріанським календарем, тому Новий рік приходиться саме на колядки. А ще вчора команда з міні-футболу 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади «Купол» зустрілася з противником на полі Палацу спорту «Заря». З ким грали і кому пощастило у цьому двобої, ми розкажемо далі у випуску. Головною подією тижня, що минає всеукраїнського масштабу, можна назвати наступне. В рамках офіційного візиту до Берліна прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина Ангелою Меркель, йдеться на урядовому порталі. Під час спільної прес-конференції за підсумками зустрічі глава уряду України висловив співчуття французькому народу з приводу терористичної атаки, яка відбулася в Парижі.
Обговорювалось також питання як майбутнього України, так і в цілому майбутнього європейської безпеки, адже безпека в Україні і стан справ в Україні мають безпосередній вплив в цілому на Європейський Союз. Обговорювали і питання складних, але потрібних реформ в Україні. Арсеній Яценюк також повідомив, що під час зустрічі з Ангелою Меркель обговорювалось ключове питання стабілізації ситуації на сході країни, виконання Мінської угоди. Україна виконала свою частину, в тому числі прийняла непопулярні в країні, але потрібні на той період часу закони, закон про особливий статус Донецька та Луганська, про амністію. Президент України видав наказ про припинення вогню. Також ми готові були до проведення місцевих виборів на відповідних територіях, але, на жаль, Російська Федерація не виконала жодного пункту мінських домовленостей. Мир в Україні і мир в Європі, успіх України та Німеччини – це ключові завдання, які ми сьогодні обговорювали з федеральним канцлером, підсумував Арсеній Яценюк. Крім того, прем'єр зустрівся з представниками бізнесу Німеччини. Цей тиждень різдвяний, і більшість людей жила не політикою. Всі сподіваються на мир і Різдво саме той час, коли ми, принаймні, маємо спробувати його досягти. 7 січня весь православний світ зустрічав світле і радісне свято Різдво Христове. Позаду залишився 40-денний різдвяний піст, а попереду святки, які триватимуть аж до Водохреща 19 січня. Різдво Христову радіє Всесвіт. Радіють люди по всій землі. В Миколаєві, в кафедральному собору Різдва Пресвятої Богородиці, божественну літургію служив митрополит Миколаївський і Очаківський високопреосвященніший Пітерім. Урочисто і велично проходить святкова служба. Духовенство в білих вбраннях. Святе військо божества славить свого Творця. Церква від імені Бога закликає кожного увірувати і змінитися на краще. Увесь багатовіковий досвід православної церкви свідчить, справжнє преображення відбувається дією благодаті через добровільне співробітництво Бога й людини. Сьогодні, слава Богу, наші церкви наповнені людьми, які прийшли порадіти народженому Христу і принесли свій дар, радість в серці і душі, яку вони отримали від спільної молитви. Ми чуємо ангельський спів, що пролунав в ту святу ніч. Слава Вышнему Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Лунають дзвони, і по вулицям пливе хресна хода, як волхви йшли за Віфлеємською зіркою до місця Різдва Спасителя, так і ми йдемо з хоругвями, хресною ходою, сповіщаючи радісну радість усім, усім, усім. Поздравляю вас, дорогі отці, браття і сестри, із Рождеством Господа нашого Ісуса Христа, і сьогодні, це вже 2015 год. 15 лет, как поставлен этот крест, память 2000-летия Рождества Господа нашего Иисуса Христа нами. Спаси Христе Боже, ангела спутника. Дай Боже, друзі, щоб світла радість Різдва Христового зігрівала ваші серця, а світло Віфлеємської зірки освітлювало ваші шляхи завжди. І з радістю та молитвами за майбутнє нашої України зустріли велике свято Різдва Христового священнослужителі та прихожани Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері.
Різдвяної ночі ангели заспівали «На землі мир». Той, хто народився у Вифлеємі, скаже напередодні своїх страждань: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». І якщо тепер немає зовнішнього миру, і на сході України триває неоголошена війна, і люди ворогують між собою, то це тому, що християни не сприймають миру Христового, не хочуть жити по правді, говорять на весь світ неправду. Про це йдеться у різдвяному посланні патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Це свято духовного обновлення, це народження нашого Спасителя, сподівання на краще всіх православних християн, а також всіх людей на нашій Україні. Народився Бог, і Він нас всіх спасе. Свято Різдва Христового – це наше історичне свято для всіх українців, для християн. Ми це свято зустрічаємо з надією, що боротьба України за свою незалежність, вона буде закінчена нашою перемогою, і незалежність України була і буде навіки. Нехай же новий 2015 рік буде роком Божої милості і благодаті. Нехай збереже Він наш народ у єдності і однодумності. Дарує нашій українській державу силу і мудрість подолати всі трудності. Зберігає нас у братолюбстві і дарує Україні своє небесне благословення. Благодать, милість від Христа Спасителя, що народився в Вифлеємі, нехай завжди буде з усіма нами. Христос народився, славімо Його. Священники Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері на чолі з митрополитом Миколаївським і Богоявленським завітали до учасника бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції Олександра Терещенка. 15 жовтня під час оборони Донецького аеропорту миколаївський десантник Олександр Терещенко був важко поранений. Він залишився без обох рук. Уламки гранати і досі не можуть дістати з його тіла. Але, не дивлячись на ці негаразди, чоловік не втрачає жаги до життя. Впевнений, що якби навіть була можливість щось змінити, все залишив би як є. Хоча й повернувся додому вже іншим. Дуже багато за це час змінилось, во всякому випадку, у мене. Мое отношение к жизни и к всему. Я больше стал ценить близких своих, больше ценить свой дом. Поэтому праздник, естественно, такой был особенный для меня. Новорічні свята військовослужбовець відзначав у вузькому сімейному колі. Дружина та діти шкодує лише про те, що його побратими, товариші по службі, зустрічали Новий рік та Різдво Христове у зоні бойових дій. Під час спілкування із священнослужителями разом із дружиною просили благословення для тих, хто захищає свою батьківщину там, на Донбасі. Это приятно, да. То есть это, ну, прежде всего, как благословение на все хорошее, что ждет нас впереди. То есть, ну, для меня всегда было общение с, вот, с такими людьми, да, то есть это вызывало какой-то трепет, какое-то волнение, уважение. Митрополит Миколаївський і Богоявленський високопреосвященний Володимир зазначає, що подвиг Олександра не може залишитись поза увагою церкви, адже були врятовані життя. Господь сказав: немає більшої нагороди, як ту, хто душу віддасть свою за друзів своїх. Він не дивився, що він віддає, чи він душу віддає, чи руки віддає. Він кинувся свідомо, це тверезо. Це велика сила волі, це таким людям треба поклонятися, дякувати, і хай Бог буде з ним, допомагає йому. Олександр Терещенко потребує тривалого лікування та реабілітації. Скільки потрібно коштів, лікарі поки що не знають і самі. Небайдужі можуть відправити кошти на карту Приватбанку, номер якої ви бачите на екранах. Сьогодні до Миколаєва повернулися 160 дітей, котрі тиждень провели у родинах івано-франківців. Можливість зустріти Різдво на Прикарпатті діти воїнів із зони АТО і юні волонтери, які допомагають нашій армії, отримали завдяки народним депутатам України Олександру Жолобецькому та Андрію Вадатурському. На третю колію прибув швидкий поїзд 260 з сполученням Львів-Миколаїв.
Нумерація вагонів хвоста поїзда. За словами Олександра Жолобецького, обласна адміністрація Івано-Франківська з радістю відгукнулась на пропозицію прийняти у себе на Різдво юних миколаївців. Велика кількість родин прикарпатців зголосились оселити їх у себе на час канікул. Ми договорились там з адміністрацією, с семьями, и они непосредственно проживали, все ребята проживали в семье, в чьей-то семье. И по их улыбкам, по им впечатлениям, конечно, вы знаете, и у нас сердце это радостью так вот ради, що праздник удався. Цілий тиждень наші земляки проживали у селі Гощів, що в Долинському районі Івано-Франківщини. Жодного дня не минуло без відвідин історичних місць Прикарпаття. Музеї, стародавні храми, культура місцевого народу і різдвяні традиції. Просякнуті цим духом, повернулись вони до рідного Миколаєва. Ой, ти царю, царю, подключайтесь, подключайтесь. Дарові та щасливі дні, цьому дому господарю. Сегодня мы вернулись с Ивано-Франковской области, где мы провели все рождественские каникулы и где мы познакомились с культурой народу. Мы відвідали знаменитый Гощівський монастырь, где отримали благословение от самого игумена Дам'яна. Він розповідав нам, що треба бути патріотами своєї батьківщини, що треба допомагати старшим та молодшим, поважати своїх батьків. Нам сподобалось, як івано-франківці зберігають та цінують свою історію. І саме це ми помітили у музеї Бойківщина, де і побачили стародавній та сучасний побут Івано-Франківщини. Нам двічі пощастило відвідати старе місто Лева, де ми відвідали дуже відомий на весь світ музей аптеки та музей львівського арсеналу. Найцікавіше в цій поїздці – це люди, в родинах яких ми проживали. Вони зробили для нас все, вони зробили, щоб нам було цікаво. Вони прийняли нас як рідних. Христос народився! Спасибо большое, всім понравилось ще раз. Давайте скажемо ще, поднімите руку, кому не понравилось. Такі, в следующий раз, коли поїдете? Любое время, наверное. Наталя Яковсон, Артем Білібов для щотижневика «Крапки над «і». Як тільки на Миколаївщині вдарили перші морози і випав сніг, на водоймощах почали з'являтися любителі льодової прогулянки та рибалки. Хоч любителів таких розваг небагато, рятувальники насторожі. Сьогодні наша знімальна група вийшла на кригу разом з рятувальниками. Зараз ми запитаємо, що вони тут роблять. Сьогодні ми проводимо рейд по місцях рибної ловлі на льду. Вийшли на узбережжя річки Південний Буг. З собою, звісно, взяли наглядну агітацію, з собою взяли рятувальні засоби. Мета заходу – провести навчання рибалок правилам безпеки рибної ловлі на льоду. Попри мороз та вітер, рибалки, або як їх іще називають водії, замерзнути не бояться. Беруть усе необхідне та йдуть полювати на бичка. Рибалок на річці поки що небагато, переважно ті, чий стаж вже за 40, а той за 60 років. Але до порад рятувальників прислухаються. Якщо льод тонкий, на нього не виходити, якщо вже вийшли переміщатися, то не группой, а по одному человеку, ну не вставать, не кучковаться. Ну, ясно, вот, вот вам на память такое, памятка вот с правилами, чтобы не случилось беды. Хорошо, спасибо. Рибалки говорять, попри те, що вже кілька років риба майже не ловиться, відмовитись від такого хобі не можуть. Зимова, як і літня риболовля, це ціла філософія та відпочинок для душі. Для інтересу, нам риба не треба. Просто ми любимо рибалку. І літом ловимо, і зимою ловимо. Зігріваються чоловіки теплим чаєм. Напої із градусом не вживають. Водка на льду не греє. Вона тільки ілюзію створює. А потім чоловік, якщо випивши, він швидше замерзає, ніж чоловік, що попив теплого чаю, не кип'яток, а теплий чай треба пити. Про те, як поводитись на льоду, говорять, добре знають. Самі не раз рятували колег з крижаного полону. Отже, дають поради новачкам. Льод – це стихія. З ним дуже треба. Якщо немає стажу рибацького, краще на льод йти з такими дідами, як ми.
Отже, одним із головних завдань, які стоять перед рятувальниками, це попередження та недопущення загибелі людей на водоймах. Пересуваються ось на такому катері, як на воді, так і на кризі. Його швидкість сягає 40 км на годину. Але зовсім скоро в арсеналі миколаївських рятувальників з'явиться інноваційна модель судна всюди ходу на повітряній подушці – ховеркрафт. Такий собі майже літаючий човен пересувається під впливом повітряного потоку, який підіймає судно майже до 20 сантиметрів над поверхнею. Може передвигатися як по твердій поверхності, незалежно, будь то пісок, гравій, вода, льод, сніг, заболочена місцевість, камиші і так далі. В принципі, для нього преград нету. Відрізняється від аналогів, які існують, в першу чергу, своєю маневреністю, компактністю, його легко переміщати по дорогам. Технічні характеристики судна також вражають. На воді воно розвиває швидкість до 80 км на годину, на льоду – до 100 км. Важить ховеркрафт до 230 кг, вантажопідйомність – 250. Рятувальники, котрі вже протягом кількох місяців вивчають усі можливості ноу-хау, говорять. Данная модель, которая предоставлена нам для проведения экспериментов, хочу сказать, что хорошо себя зарекомендовала. Специфическое, конечно, управление, но по ходовым качествам на такой скорости добраться до человека, который терпит бедствие, на сегодняшний день ни одна техника не может, которая, по крайней мере, есть у нас на вооружении. Вже у лютому бійці рятувальної служби отримають новий ховеркрафт від миколаївської фірми-виробника, який виготовлятимуть з урахуванням усіх побажань спеціально для миколаївських рятувальників. Там вже немного другий двигатель буде стояти, він буде трьохмісний, це двохмісний буде трьохмісний образець. Там будуть встановлені непосередньо вже носилки для оказання допомоги пострадавшому, спасательні средства будуть на ньому стояти. Але якою б швидкісною не була техніка, рятувальники закликають рибалок бути обережними та нагадують водіям. Під час підлідного лову риби не рекомендується на невеликому майданчику пробивати багато лунок та скупчуватись у групи. Кожен рибалка повинен мати з собою рятувальний жилет, довгу палицю та мотузку 15-20 метрів. Про те, що ви зібралися на лід, потрібно обов'язково сповістити рідних. Мобільний телефон слід покласти в пакет із щільною застібкою, щоб у разі потрапляння у воду була змога набрати службу порятунку за номером 101. Наталія Єчкалова, Олександр Попов для щотижневика «Крапки надії». І зараз я хочу представити наших перших гостей. Це Сергій Мельниченко, командир громадського формування «Кордон», і Михайло Гавілецький, голова прес-центру громадського формування «Кордон». Хлопці, доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Ну, перше, що хотілося б запитати. Ваше формування – це вимога часу? Якщо так, навіщо ви створювали громадське формування? Які завдання ви виконуєте? Які завдання перед собою ставите? Ну, громадское формирование, в принципе, оно образовалось после Майдана все-таки, так как было недоверие. И в связи с этих событий, ну, появился сначала автопатруль, как оно было изначально, когда мы патрулировали город и помогали народу. Потом все-таки уже мы юридически появились 24 числа, 24 ноября, уже как громадское формирование «Кордон». Скажем так, до этого времени мы ездили просто как общественники, которые хотели навести порядок. И наводим, только мы уже с 24 ноября уже наводим официально. Ну скажите, такая гражданская позиция, вот почему вот именно вы именно этим занялись? Вот действительно, насколько время сейчас требует подобных действий от нас, от простых людей? Ну, я думаю, что как раз просто, ну, на сегодняшний день как раз, наверное, это время гражданских формирований. Я думаю, что если было больше, было бы лучше. Ну, в плане как больше. Больше действующих. Больше действующих, которые, пускай даже нет у них документов, но хотели что-то поменять в этом городе, в этой стране, чтобы было больше активистов. Не боялись, не стеснялись. Звонили, говорили, что-то сами действовали. Потому что многие, как бы, сидя на диване, говорят, да, хорошо делают, но сидя на диване, не выходя.
А сколько людей уже сегодня, так, давайте, с чего вы начинали, сколько людей вы объединили, и сколько людей сегодня вот с такими вот кордоном. Нашивочками? Кордоном. Да, с кордоном. Ну, на сегодняшний день 40 человек, в принципе, мы начинали с автопатруля, у нас было... Человек 11 у нас было активных. Да, изначально. Вот, сейчас ребята подтянулись, и мы начинали с мая месяца. Ну вот, активная группа, где-то 11-15 человек у нас была, а в кордон вступили вот изначально все эти люди, и потянулись еще новенькие, то есть активисты, которым был не безразличен их родной город, скажем так. То есть те, которые хотели помочь, как-то обеспечить где-то порядок, защитить своих родных, близких, просто общественность. А в чем заключается ваша работа? Вот каким образом вы действуете, какие преступления, возможно, предупреждаете? И у меня такой вопрос, юридические обоснования. Насколько вы юридически имеете право этим заниматься? Юридически мы имеем право заниматься, так как по статуту у нас, как оно правильно, Миш? Ну, по общезакону Украины общественные формирования по охране общественного порядка имеют права и полномочия фактически схожие с милицией. Единственное, что к ним, ну, в народе возникает всегда меньше вопросов. Почему? Почему на милицию так? Очень косо смотрят с моментов, ну, еще и до майдановских, и Майдана в том числе, мало доверия, неуважение, и, скажем так, люди сейчас начали разбираться в законах, они знают, что милиция имеет право делать, они знают, что милиция не имеет права делать. У нас прав немножко получается побольше, чем у милиции. Вот, в каком поэтому... смысле, что вы имеете в виду? Как это больше прав, чем больше у милиции? Больше как у общественников. У милиции приезжает милиция, на да, вызов. Это... Если нет вызова, они не могут ничего сделать. Ну да, да. Да, да. А мы как раз, да, обоснованно. А мы как раз приходим, потому что мы видим нарушение. Вот вы едете по городу, и вы видите, что заставляет вас остановиться? Ну, заставляет то, что когда ты видишь, идет правонарушение. Ты все равно останавливаешься, потому что ты живешь в своем городе. И, допустим, тот же самый, как вот мы занимаемся, да, там продают алкоголь. Смотришь, они пьяные, лазят, там, блин. Рядом детские площадки. Детские площадки. Это все вот эта грязь, которая здесь не надо в городе. И в этом всем движении это вот общественники, которые мы все собрались, да, это всем те люди, которым не безразлично это все. Ну, смотрите. Давайте будем откровенны, да, крышевание никто не отменял. Да. Нет ли конфликтов интересов в этом случае, если вы видите где-то незаконную продажу алкоголя или наркотических каких-то веществ? Попытки были. Были. Да, расскажите. Рассказать я... Хорошо, давайте без подробностей, но... Но, смотрите, допустим, мы приезжаем, да, там начинается какое-то движение. Когда мы приезжаем... Уже мы как общественники, и мы когда стоим с камерой, оно уже в сторону никуда не уходит. Как бы там кому ни звонили. Все-таки по большей мере они боятся СМИ. Когда это все вылазит наружу, для них это страшнее, когда все вылазит. Госструктуры сейчас поняли, что народ это достаточно весомый аргумент, да, большая сила. И если народ начнет подниматься, то... Мало не покажется всем. Ну, собственно, для этого, я так понимаю, и создана была пресс-служба в кордоне. Да, и каким образом вы сотрудничаете со средствами массовой информации? И каким образом вы, в принципе, узнаете вот о тех же точках? Да, я понимаю, что, ну, возможно, проезжая мимо, ее и не увидишь. Да? Люди, есть ли обратная связь? Звонят ли вам люди, пишут ли вам люди? Расскажите об этом. Да, знаете, мы... Самое вообще, ну, наверное, самое смешное, то, что о всех этих точках давно известно, но никто этим не занимается. По ряду уже, да, ну, по ряду причин. Вот. Как только мы начали закрывать первые точки по алкоголю, у нас начали появляться звонки активные с жалобами, с просьбами, с адресами, с конкретными наводками. Фейсбук. Также Facebook, Контакт, где мы, собственно, есть. И... Различные сайты новостные, николаевские, такие как «Преступности нет», да. «Никинформ», ну и много-много-много других. В комментариях люди просто вот банально просят о помощи, оставляют адрес, где что находится. Вот, мы катаемся, смотрим, проверяем, где какой поток, где сколько чего находится, и потом со временем, то есть потихоньку-потихоньку.
отрабатываем. Ну, если говорить о статистике, я понимаю, что, возможно, сейчас нельзя сказать, вот там мы обезвредили столько-то преступников, закрыли столько-то точек. Но хотя бы приблизительно, да, о своих успехах расскажите. Что вам удалось за, в общем-то, достаточно небольшой период времени сделать в Николаеве? И, я так понимаю, вы работаете по всему городу? По всему городу, да. Мы не определенно по какому-то району. Мы, когда, ну, когда готовили кордон, то подписались все 4 райотдела, ну, без проблем, потому что, скажем так, мы были живые, когда оформляли документы, потому как нас знали автопатруль, проблем с подписанием кордона не было. Потому что, как обычно, начинают разговаривать, что мертвое это там, типа, только для оружия создавалось. Мы создавались только для той цели, чтобы наводить порядок. Ну, с моим месяцем работаем, да, мы у всех на хорошем счету, потому что нас знают. Мы помогали милиции еще тогда неофициально, сейчас мы помогаем официально. Если говорить, что с мая месяца, то, ну, много на нашем счету разных. Много у нас, как бы, в принципе, да. На этом есть, на Фейсбуке то, что мы вылаживаем, ну, оно там есть по кордону. Не по кордону люди знают и песок, то, что воровали, да. Алкоголь. Последнее, то, что там было у нас в декабре, это елки, петарды и спайсы. Ну, спайс – это наркотик, вот этот вот химик. Курительная смесь. Ну, вы говорили о том, что раньше вы прямо вот патрулировали автомобилями, сейчас ситуация несколько иная. Тяжелее. И сейчас, я так понимаю, вы переходите на работу такую рейдовую. Каким образом вы обозначаете вот точки какие-то, или каким образом это вот происходит? Ну, у нас, во-первых, в штабе мы как бы собираемся, едем, что делаем, как делаем. Мы все равно обсуждаем все вот эти вот наши поездки, мы всегда обсуждаем, но то, что Михаил говорил, что пишет в Фейсбуке, там просит, там просит. Просто есть много моментов, пускай, конечно, люди не обижаются, но мы когда с этим алкоголем сталкиваемся, получается, что мы выявляем, до милиции доходит, милиция пишет в суд на рассмотрение, суд обратно возвращает. Так что тут у нас есть моменты чисто юридические, у нас хоть есть уже поддержка юридическая, думаю, после праздника тоже как бы этим уже займемся. Но факт тому, что суд не пропускает и люди работают дальше. Так что наши вот эти все... Тут я только хотела спросить, был ли прецедент, когда точка вернулась на свое место, получается? Да, возвращается. Неоднократно. И даже вот, вот в этот день мы ее закрываем, она вечером открывается, мне надо работать. Класс. Да, с ППСниками вместе у нас же есть рейды, когда мы с 2 раза в неделю мы выезжаем все равно с группой ППС, 2 ППСника, 2 наших. И ездим по городу совместными усилиями, работаем. Утром ее закрываем, вечером они проезжают по этому району, Ленинский район любимый. Там вот такое чудо. Да. Ну, в принципе, для сегодняшней встречи нашей есть информационный повод. На этой неделе, в понедельник, вы встречались с... Кобо Валерием Борисовичем. Да, и получили... Что получили? Мы расскажите. Получили подяку для громадского формирования. В общем-то, да, это достаточно высокая оценка вашей деятельности. Я считаю, что за, скажем так, такой период маленький, да, с 24-го, ну, официально я скажу, за официальный, то, ну, большое спасибо, как бы, но мы его заработали. И еще 9 человек тоже получили подяку. Это люди, которые постоянно находятся, да, активно именно участвуют в этих всех действиях. Я думаю, что это не последнее. Я думаю, что мы их будет больше. Последний вопрос. К сожалению, у нас не очень много времени. Ну вот все вот эти какие-то такие вот времена непонятны. Вот это время, оно пройдет, война закончится. Планы. Собираетесь ли вы каким-то образом трансформировать свою организацию во что-то? Или вы в таком же составе, в таком же виде будете работать и дальше, ну, помогать милиции? Нет, есть планы в плане того, чтобы чуть-чуть, скажем так, и молодежь настроить на позитив, в плане того, чтобы, опять же, говорю, повторяюсь, тому, чтобы народ сам подключался к тому, чтобы... Был активнее, да, в этом плане. И посмотрим, все-таки, думаю, что по селам там такие же ситуации, это то, что мы здесь в городе, да, допустим, по области, там же тоже такой же бардак, как и здесь, правильно? То есть будете продолжать работать? Конечно, конечно. Мы останавливаться не будем, мы уже как паровоз набрал обороты и будет идти вперед.
Що ж, я дякую за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. Дякую вам за вашу діяльність. Я сподіваюся, що це буде не остання ваша подяка за ваш труд. На все добре, хлопці. Дякую. Дякую. До свидання. І зараз хочу представити нашого наступного гостя. Це Володимир Рудніченко, громадський діяч. Власне, з Володимиром ми часто зустрічаємося на багатьох подіях, які відбуваються в Миколаєві. У Володимира така активна громадянська позиція. І цікаво, Володимир, чому саме ви зайняли таку активну громадянську позицію? Ви і волонтер також, ви берете участь в багатьох, дійсно багатьох подіях, які відбуваються в Миколаєві. Така от волонтерська робота, громадська робота, це для вас також вимога часу? Раніше ви могли б собі представити, що ви будете займатися такою справою? Ну, скажу чесно, представить не мог, що буду займатися волонтерством, но я всегда был человеком достаточно активным, а сейчас время как раз для людей, которые имеют активную жизненную позицию, которые хотят что-то в этой жизни реально изменить, а не просто сидеть возле телевизора и на кухне где-то рассказывать о том, как это надо делать. Надо просто брать и делать. Поэтому считаю это необходимым и неотъемлемым для себя действием. То есть это уже где-то даже стало, наверное, смыслом, частью жизни, скажем так. Неотъемлемая часть жизни. Ну скажите, вот если не углубляться во все эти гражданские, волонтерские дела, в обычной жизни, чем вы занимаетесь? В обычной жизни я работник культуры, главный инженер музея нашего художественного Верещагина, действующий спортсмен, занимаюсь тяжелой атлетикой уже на протяжении 16 лет, просто гражданин города, уроженец, здесь родился, вырос. Ну смотрите, волонтерство еще какое-то время назад, да, скажем, еще год назад, никто из нас не мог представить, что вот оно перерастет вот в такое движение, что вот войдет в такое русло. И Николаев, в общем-то, один из самых активных городов в плане создания каких-то волонтерских движений. Как вы считаете, почему так? Почему вот именно мы? Скажу честно, никто от Николаева еще год назад этого бы не мог и ожидать. Все думали, что Николаев – это город пассивных людей, это город как-то так вяло реагирующий на какие-то процессы в стране, то есть открыто думали, что это все провинция. Но за последнее время можно сказать о том, что Николаев не просто является одним из городов, он практически во многих вопросах задает тон волонтерскому движению, что очень радует, что наш город проявляет, очень много людей в нашем городе проявляет вот эту активную жизненную позицию и участвует непосредственно в том, как страна становится лучше. Это происходит, конечно, тяжело, но тем не менее оно происходит, и я очень рад, что живу в нашем городе и непосредственно, опять же, участвую в тех процессах, которые у нас происходят. Ну скажите, какое направление лично вам наиболее интересно? То есть те события, я имею в виду гражданские какие-то события, вот по гражданскому направлению. Что вам наиболее интересно? В каких событиях вы участвуете? Какой результат вы видите и хотите достичь от своей деятельности? Ну, могу сказать то, что участвуя, вы правильно сказали, во многих мероприятиях, себя вижу, скажем так, участвуя во многих, я определил для себя направление больше помогать бороться со всякого рода нечистоплотными людьми, которые, к сожалению, случаются иногда и в волонтерском движении. То есть, чистое волонтерство, собирание средств от населения, это уже в прошлом. То есть я уже этим как бы не занимаюсь. Ко мне очень часто звонят люди,
обращаются, я просто их переподключаю на тех, кто занимается, например, кто-то формой, кто-то техникой, кто-то... Кто-то время расставил, да, все по своим местам. Время расставил, да. У каждого есть определенное свое направление. Звонит мне человек и говорит, вот вы волонтер, я раненый, мне надо там такая-то, такая-то помощь. Я звоню человеку, который плотно занимается медициной, да. То есть я этим не занимаюсь. То есть я сейчас больше как координатор, да. То есть меня знают очень много людей, знают мою активность, знают то, что я связан плотно с такими же активными людьми, и звонят. Больше это по личным, скажем так, связям. Бывают незнакомые люди. Я иногда общаюсь с людьми, которых я в глаза не видел. То есть... А как вот люди находят ваши координаты? Вы, как и многие другие, в Фейсбуке ведете активную деятельность, в соцсетях? Мои координаты есть в военкоматах, мои координаты есть в Фейсбуке. У меня достаточно широкий круг общения, поэтому, наверное, как-то мои телефоны передают, потому что иногда реально бывает, звонят люди, которые говорят, вот нам дали ваш номер телефона, мы такие-то, такие-то, с такого-то города, вот нам надо то-то, то-то. Вы можете помочь? Владимир, да. Наша с вами встреча происходит уже под финал программы, и следующий материал, который мы покажем, угу. Это материал о том, как ребята из 79-й бригады играют в мини-футбол. Вам, как спортсмену, наверное, конечно, тоже интересная тема. И с ребятами из 79-й бригады вы тоже общаетесь, не так ли? Очень, очень плотно я общаюсь с ребятами из 79-й бригады, в частности, с Березюком Богданом, который пишет стихи. Он, к сожалению, сейчас уже получил группу инвалидности, то есть в боевых действиях и в службе он уже принимать участие не может. Также общаюсь с очень многими бойцами 79-ки. Очень теплые, хорошие отношения, прекрасные ребята. На футболе были вчера? На футболе, к сожалению, не был, потому что сам вчера был на тренировке в это время, готовлюсь к соревнованиям, поэтому... Ну, знаю результат в упорной борьбе, 7-5 в пользу наших земляков. Военные, к сожалению, не всегда получается выиграть, вот борьба была упорная. Вы раскрыли все карты. На жаль, часу у нас залишилось зовсім небагато. Я так розумію, якщо ви вже займаєтесь координаційною діяльністю, то, можливо, варто залишити телефон. Ми вже зараз продемонструємо його на екрані, втім, як вас знайти? Найти мене дуже просто. Номер телефону, в будь-яке время я відповідаю. Как бы по вопросам, которые интересуют людей. Задавайте, в принципе, любые вопросы, а я уже скоординирую вас на кого-то узкой специализации или возьму вопрос, который касается моего рода деятельности. С удовольствием помогу. Що ж, я дякую, бажаю успіхів вам у вашій діяльності, ну а ми продовжуємо випуск. Наші герої мужні в усьому, та команда «Купол» 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади показала достойну футбольну гру. Не дивлячись на те, що хлопці програли, все ж зробити таку серію пенальті змогла б не кожна професійна команда. Команда наших військовослужбовців вийшла на футбольну арену ще у 2002 році. Спочатку називалася «Десант», потім «Десант» і «Купол», а зараз «Купол». Не дивлячись на те, що бійці бригади несуть службу у зоні АТО, захоплені футболом, вони не покидають. Команда подала заявку на участь у зимових іграх з міні-футболу. Про успіхи команди пам'ятають і представники міської федерації з футболу. Успехи у них были немножко раньше, сейчас трудно сказать, это начался второй круг, они первый круг пропускали в связи с тем, что все были в зоне АТО, а вот второй круг, это у них только первая игра второго круга. Ребята уже попробовали свои силы, попробовали сыграться, у нас Кубок памяти Чайки проходит ежегодный, но они вот одну игру выиграли, одну проиграли, там на вылет по олимпийской системе, ну то есть как бы собрали костяк, основу команды, опробовали, и вот сейчас во втором круге им предстоит сыграть еще 7 игр. Першу гру у другому колі команда «Купол» зіграла із широкою балкою. Олександр Бобров зауважив, супернику команди наших героїв сильний. Здобути перемогу, зважаючи на незіграність футболістів «Купола», було важко. В прошлом году они взяли кубок пам'яті Чайки і суперкубок обыграв команду высшей лиги.
Гра закінчилась із рахунком 7-5 на користь команди «Широка балка». Проте переможці зауважили, що здолати десантників було важко. Суперник показав себе на полі достойно. Наверно, більше упорства, от. Капелька везіння, звісно, була, може, навіть чуть-чуть більше. От. Ну і точні удари, от. Контратаки во второму таймі, то есть, как нас називають, ми команда либо второго круга, либо второго тайму. То есть, от, прорвало, перший тайм, конечно, буде тяжелее. Во второму таймі просто от, начали забивати, поймали кураж. От. Ну, потім немножечко подсіли. Ну і от останній м'яч, в принципі, вже розставив всі точки над «і». Капітан команди Купо розповів, що для перемоги їм не вистачило техніки, адже всі гравці військові і перебували у зоні АТО, а тому часу на підготовку у них майже не було. Немножко нам не повезло, да, точних ударів було поменше, ніж у нашого суперника. Суперник, звісно, команда хороша, давно виступає, тому у них вийшло більше, ніж у нас. Будемо сподіватися, що у нас вийшло намного більше, ніж у них. Тому будемо працювати тільки на перемогу, будемо старатися. Тренер команди додав, що гра йому сподобалась, просто не вистачило зіграності, адже склад весь час змінюється. Беруть участь у змаганнях ті військові, які прибули на ротацію. Ви бачите, у нас нету постійного составу. Люди приїжджають на ротацію, приходять і грають, всі довольні, всі хочуть і грати. Побільше тренувок. Я думаю, у нас все вийде. Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, крапки над «і». На Різдво 7 січня свій столітній ювілей відзначив миколаєвець Іван Якимович Калініч. Привітали ювіляра з такою датою і мої колеги. Подробиці далі у матеріалі. Життя прожити – не поле перейти. З кожним наступним кроком людина переконується в істинності цієї давньої мудрості. Однак зрозуміти сенс цих слів може лише той, хто має за плечима багаторічний життєвий досвід. Цим може пишатися миколаєвець Іван Якимович Калініч, який відсвяткував столітній ювілей. Широке та довге поле приготувала доля для Івана Якимовича. Чоловік прожив нелегке життя. Народився в місті Миколаєві, багатодітній сім'ї, де виховувалося 9 дітей. Хлопець закінчив 4 класи та пішов працювати конюхом в артіль. Після служби в армії працював в Республіці Комі на північній залізній дорозі з липня 1941 по грудень 1944 воював, був поранений. Потім знову повернувся на роботу. І це лише невелика частина життєвого літопису ювіляра. Довелося пережити багато. Однак чоловік ніколи не нарікав. Усе життя важко працював. Саме це є секретом довголіття, вважають його близькі. Він всю життя працював. Наскільки я його пам'ятаю, він працював. Навіть пішов на пенсію і ще працював. І приїхав сюди, навіть вже тут на пенсію бувши, то він ходив. І в совхозі працював, дача була. От ці останні 2 роки він тільки на дачі не. А так постійно він на дачі. Ну, звісно, без помощі, звісно, ми допомагали. А так він сам майже. Після виходу на пенсію Іван Якимович повернувся з сім'єю до Миколаєва. Разом із жінкою виховали 4 дітей. Зараз має 8 онуків. Усі вони відзначають надзвичайну доброту дідуся. Він завжди дітей любить. Навіть во дворі діти, які живуть, постійно завжди кричать: «Дідусько, дідусько». Якщо він виходив, у нього завжди в кармані були конфети, для того, щоб угощав дітей. Так що... Садик, если идет за моими, то и даже соседских забирал. Так и вот дети очень любили. Надюша, скажи, какой твой дедушка? Хороший, добрый, милый. Что бы ты хотела пожелать ему в его день рождения? Удачи. Здоровья. Здоровья. Еще 100 лет прожить. Нас всегда защищал от родителей. Когда родители молодец, воспитывали, он всегда нас защищал. Мы всегда были рядом. Он, ну, сколько я помню, он всегда нас из детского сада забирал, в школе о нас заботился. А теперь мы о нем заботимся. Незважаючи на поважний вік, ювіляр радо приймав гостей. Завітали до іменинника представники місцевої влади, соціальної служби, підприємці. Вручили подарунки, серед яких стипендія від міської ради в розмірі 500 гривень. Таких людей, як він, мені здається, треба рівнятися, і молодь треба дивитися і розуміти, ну, як, ну, чоловік стільки в житті пройшов, дожив до такого ювілею. На сьогоднішній день у нас в місті
22 человека. Иван Акимович, которые перешли столетний юбилей, наши многоуважаемые ветераны, он 23-й. Еще в этом году, я уверен, дай Бог, что все будет хорошо, у нас еще 11 человек. То есть я думаю, что и город, и мы все должны гордиться, что у нас очень много таких долгожителей. Мы всегда их будем поддерживать, никогда не будем забывать. Еще буквально недавно я знаю, Иван Акимович может себе позволить и выкурить сигаретку, и выпить 50 грамм. Он довольно-таки бодрый. Я вам хочу сказать, здравомыслие единственное, конечно, то, что в связи с тем, что прошел фактически век, он пережил целую эпоху в образовании не только нашего государства, но и многое прошло. И война Великая Отечественная прошла, и становление новой Украины. Я бы хотел пожелать ему, прежде всего, здоровья, такой же бодрости духа, родным, близким, достатка, нам всем мира. А жителям города Николаева брать пример с таких вот крепких духом людей. Социальные службы города под особым вниманием эту категорию, в общем-то, всегда мы заботимся, стараемся, чтобы отслеживать все вопросы, связанные с их жизнью. Для нас крайне важно, где, в каких условиях проживают, чтобы действительно вот родственники помогали, ухаживали за этим. Мне кажется, это поистине чудо, когда человек проживает столько времени, целый век. Поэтому, наверное, это гордость не только родственников, но гордость всей громады города Николаева. О том, что действительно есть такой человек, который поистине прожил всю эпоху. И сейчас может передавать опыт не только своим детям, внукам, правнукам, но и школьникам, студентам, вообще людям, которые находятся в нашем городе. Іван Якимович пережив дві світові війни, важко працював все життя і зараз бажає усім миру та щастя. Наразі в Миколаєві проживає 22 особи такого поважного віку. Ці люди є хранителями наших традицій, свідками багатьох історичних подій минулого століття, носіями глибокої життєвої мудрості. Яна Покидько, Сергій Кравченко, крапки над «і». Протягом всієї програми ми говорили про доброту, про підтримку і взаємопідтримку. Любов Близький в тому числі допомогла Івану Якимовичу дожити до таких поважних років. А ще сьогодні Всесвітній день спасибі. Тож я дякую всім вам за те, що були з нами. На все добре!